що в донечки не все гаразд зі здоров'ям, Таїсія Косаревська помітила ще на другому році життя крихітки. Коли Оленці виповнилось 4 рочки, медики підтвердили діагноз – у дівчинки фосфат, діабет та варусна деформація колінних суглобів. Вони звертались до ортопеда за місцем проживання, і до медико-генетичного центру, і до Інституту патології хребта та суглобів, і до Центру рідкісних орфанних захворювань. Медики говорять про комплексне лікування з проведенням неодноразових коригуючих хірургічних втручань. Таке лікування не лише довготривале, а ще й дороговартісне. Самотужки родина не впорається із цією бідою, тому відкрили рахунок, щоб зібрати гроші для проведення необхідних Оленці операцій. Пожертви можна переказати на картку Приватбанку 51 68 75 73 75 84 00 24. Отримувач коштів – Косаревська Таїсія Володимирівна, мама Олени. З жінкою можна зв'язатися за телефоном 050 488 25 27.